Наразі є гостра потреба у крові усіх груп та резус-факторів у Хуському відділенні переливання крові. Кров використовують під час лікування від анемії, деяких видів раку та інших недуг. Вона потрібна людям, які травмувалися внаслідок ДТП, нещасних випадків та нашим пораненим захисникам. Однак кількість людей, які готові стати донорами, зменшується. Якщо ви здорові, у вас немає протипоказань, ви молоді, активні і хочете проявити підтримку для держави у цей складний час, не потрібно робити щось глобальне, можна просто за місцем проживання прийти на станцію забору крові, випити смачного чаю, яким завжди пригощають дівчата, і зробити корисну справу. Донорами крові в Україні можуть бути здорові люди віком від 18 років і вагою від 50 кілограм. Перед тим, як ви вирішите піти на донацію, лікарі радять перевірити, чи нема у вас тимчасових чи абсолютних протипоказань. Не маєте ніяких хронічних захворювань, зараз в даний момент не маєте гострих захворювань, можете стати донором крові. Для цього необхідно декілька днів підготуватися, обов'язково не вживати жирну, гостру, смажену їжу, 48 годин не вживати енергетики і спиртні напої, і також за 72 години до донації відмовитися від вживання ліків. Як розповідають в установі, нестача донорів критична, потрібні усі групи крові. Цінну рідину заготовляють та в подальшому забезпечують нею заклади охорони здоров'я та відправляють кров у лікарні, де надають медичну допомогу військовим. Компоненти крові потрібні завжди. Зараз може бути спокійна ситуація, потім на протязі дня може трапитися декілька аварій, і потребна буде і еритроцитарна маса, і плазма, і компоненти крові інші. Тобто, так як вчора, допустимо, було по місту Хуст, коло обіда, дві аварії, і зразу виникла потреба у компонентах крові. Кілька днів може бути спокійно, але потім по хірургії, по реанімації завжди з'являться пацієнти, які потребують компонентів крові. Кров рятує життя. Її неможливо виготовити в галузі фармацевтики чи купити в аптеці. Тут знаходяться донори, добровольці, люди, які готові віддати свою кров для того, щоб спасти життя іншим. При тому всьому, що це може відбутися через 6-8 місяців після того, як вони здали кров, може відбутися на протязі місяця після того, як вона вже буде еритроцитарна маса обстежена. І ніколи пацієнт не знає, хто спас йому життя, і так само ніколи донор не знає, для кого його кров була знадобилася. Медики сподіваються, що всі, хто хоче допомогти, неодмінно стануть донорами. Адже переливання крові та її продуктів дозволяє щорічно рятувати мільйони людських життів.